Питання війни та армії входить у буденне життя. Чи допомагають тернополяни військовим у зоні АТО та через кого це варто робити? Відповіді у сюжеті. Звичайно, варто підтримувати армію. Хто як не народ, народ перший, якби висловив таку велику підтримку армії. Чи готові ви пожертвувати певну суму грошей чи, можливо, якоюсь іншою допомогою у зону АТО? Певною сумою. Ну я час від часу здійснюю благодійні, такі пожертви там, де банки стоять, якісь скриньки на пожертву. А так великої суми я не маю наразі такої можливості. Воно потрібно би, якщо є, все одно люди жертвують, допомагають, а то бо потрібно його. Яким чином варто пожертвувати такі гроші? Через кого їх передавати? Ну, це треба та люди, які тебе впевнені, що вони підуть якраз на АТО, а не в чиї кишені. Але потрібно допомагати. Через кого ви можете впевнитися в тому, що ця допомога дійде? Ну, я знаю, я довіряю всім, але я не знаю, чи це правильно. Варто. Варто, бо хто дасть, як не держава. Держава не дає, значить варто. Ви сьогодні готові дати певну суму грошей чи якось допомогти для потреби? Я сьогодні просто себе зараз не маю, бо взагалі я готовий дати. Готовий я дати суму грошей, бо хто дасть, як не люди. Готовий. Кому варто довіряти у Тернополі для того, аби впевнитися, що ці кошти таки перейдуть у АТО? Не знаю. Я не маю інформації взагалі, хто займається збором коштів, тому що я проживаю не на Україні в даний момент. І... Яким чином допомагаєте? Ну, скажімо, як був тут, в свій час переводив кошти, а в даний момент якби допомоги не надаю. Так, звичайно, я думаю, що варто, тільки потрібно знати, в які руки. Треба, напевно, впевнитись, куди ви жертвуєте ці гроші. Я також так роблю, я присвідчуюся, ну, не знаю, на 100%, чи я правильно даю, але думаю, що це так. Звичайно. Кому довіряєте у Тернополі, яким варто передавати таку допомогу? Ну, суто солдатами, яких я знаю, які там також перебувають, ось ними саме краще ними передавати. Ну, тобто воно дойде, а волонтери, ну, незрозумілі деякі люди появляються. Ну, плюс-мінус, краще саме людям, які там також перебувають. Звичайно, варто жертвувати, там є наші хлопці. Через яких людей варто туди посилати та віддавати власне кошти? Через надійних людей, яким довіряєш, можливо, навіть із АТО, через волонтерів. Да? Через кого варто робити такі от пожертвування для того, аби допомогти зоні АТО? Через знайомих, ну, в основному, в більшості. Тому що ти впевнений, що вони дійдуть все-таки до них. Ну, у мене багато друзів, ото, тому саме я і для них жертва, і для їхніх батальйонів. Ну так. Варто. Чи готові ви пожертвувати і чи робите такі допомоги? Так. Готова і роблю. Скажіть, будь ласка, через кого варто передавати допомогу в українську армію тут, в Тернополі? Ну, я думаю, через волонтерів. В церквах є скриньки. Будь-де. Було би бажання.